на 777 пригоди всім. У Криму ранкова вибухова дискотека, атакована корабель, і є вже перша реакція наших військово-морських сил. У Маріуполі тотальна паніка, у Медведєва прориви істерики через допомогу США в Україні. Історичний етап кардинальної зміни театру бойових дій завдяки Вашингтону. У нас головні новини станом на цю годину, 21 квітня, і просто зараз в прямому ефірі 24 каналу розповім їх я. Моє ім'я Ірина Узлова. У військово-морських силах Збройних сил України відреагували на вибухи і на декомунізацію в окупованому Севастополі. Тимчасово окупованому Севастополі. Ранкові події прокоментував речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Зокрема, в нього наші колеги з інформаційного марафону запитали про ситуацію в Криму. Відповідь була наступна. Можу зазначити, що російські окупанти продовжують прикривати свої бойові одиниці суднами забезпечення зі складу Чорноморського флоту. Це, у принципі, у них така тактика майже нова. По-друге, з позиції військово-морських сил можу лише зазначити, що подібні інциденти і надалі траплятимуться на об'єктах військової інфраструктури нашого ворога в нашому Криму, наголосив Плетенчук. Нагадаю, зранку стало відомо, що в Криму під удар потрапив найстаріший корабель у світі. Його спустили на воду у 1913 році. Це той момент, коли слово «корито» набуває свого прямого значення щодо характеристик Чорноморського флоту Російської Федерації. 21 квітня Україна завдала ракетного удару по військовому порту в окупованому Севастополі. Почали писати телеграм-канали. Під удар потрапив, імовірно, рятувальний корабель «Комуна» АВМФ РФ. Тому я й кажу, що декомунізація проходить успішно. На всіх летить парах. І якор спускати не треба, навпаки, підіймати. Окупаційна влада Севастополя запевняє, що ракетний удар був нібито відбитий, але незначна пожежа таки виникла на кораблі, а це значить, що значна. Завжди там треба все читати інакше. Який саме корабель постраждав, вони не уточнили, однак, швидше за все, йдеться про рятувальний корабель «Комуна» зі складу Чорноморського флоту Російської Федерації. Це старезний корабель, який спустили на воду у далекому 1913 році. Імовірно, в Сухарній бухті Севастополя було атаковано рятувальне судно ВМФ РФ «Комуна», повідомив російський ресурс ВЧК ОГПУ. Ступінь пошкоджень корабля наразі невідома. Корабель «Комуна» до 1922 року називався «Волхов» – морське допоміжне судно військово-морського флоту Російської Федерації. Рятувальник підводних човнів за конструкцію катамаран – це найстаріше судно ВМФ Росії і найстаріше в світі судно, що фактично перебуває на озброєнні і виконує бойові завдання. Вранці 21 квітня Севастополь сколихнула низка вибухів. За даними українських джерел, ЗСУ завдали ударів по кораблях Чорноморського флоту Російської Федерації, що базуються в Севастополі. Поки що базуються там. Окупанти атаку підтверджують, але стверджують, що, звісно, все вдалося відбити. Прикметно, дуже цікавий момент. Знайшла я інформацію, що якраз крейсер «Москва», яка тепер на дні зустрічає на свою дискотеку всі ті 33% Чорноморського флоту Російської Федерації, які потопили ми, вона завжди там накриває їм поляну, ще й яку. Саме тоді, коли «Москва» пішла слідом за тим напрямком, куди тепер ходять всі кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, ось цей знищений крейсер «Москва», знищений нашим українським «Нептуном», відправили його обстежувати саме цей музейний експонат, допоміжне рятувальне судно «Комуна», яке було спущено, нагадаю, на воду у 1913 році, тоді ще під назвою «Волхов». Це справжній раритет, нагадували тоді нам аналітики Defense Express, які досі у строю Чорноморського флоту і найстаріший чинний корабель військово-морських сил у світі. Для розуміння, він всього на 13 років молодший за крейсер «Аврора». Що тобі сниться, крейсер «Комуна»? Тепер нічого вже йому не сниться. «Комуна» покинула тоді Севастополь, коли потопили крейсер «Москва», і прямувала до місця, де знаходився російський флагман. Про це тоді повідомляли і супутникові знімки, і осін-досліджувачі. За 110 років його існування ані СРСР, ані РФ не створили щось подібне за можливостями та провели нескінченну вже кількість ремонтів та модернізацій, а ми модернізували його повністю і декомунізували частково. За час свого існування «Комуна» підняла 5 підводних човнів в 1917, 28, 31, 56 та 57 роках. Максимальна глибина та розмір піднятого корабля – 84 метри, коли у 1931 році підняли 68-метрову субмарину «Робочі». Для підводних робіт на судні «Комуна» встановлено рятувальний глибокий глибоководний апарт АС-28, який оснащений двома маніпуляторами та здатний занурюватись на глибину до 1000 метрів. Був здатний занурюватись на глибину до 1000 метрів. З точки зору завдання судна, з максимальною долею вірогідності можливо говорити про намір підняти ракети П-1000. Також не виключено, що тоді росіяни сподівалися, що Москву, яка ніколи вже нікуди не підніметься, могла врятувати «Комуна». Але ні «Комуну», ні «Москву» не порятовано, навпаки. Горіти буде все.
Після бавовни відбувається на комбінаті імені Ілліча. Росія перелякалася, переміщує техніку. Це відбувається в Маріуполі. І рівень тривожності окупантів там на максималках, підкреслює наш добрий друг, частий гість наших ефірів, радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Росіяни паркують військові автівки по подвір'ях Маріуполя біля житлових будинків, в яких проживають люди. Це пов'язано з максимальним рівнем занепокоєння, який відчуває ворог після вибухів над металургійним комбінатом імені Ілліча. Нагадаю, 19 квітня там було дуже гучно. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко казав тоді про 3 детонації. Сьогодні він виклав низку фото та відео від місцевих партизанів маріупольського супротиву. Чиновник стверджує, після вибухів в районі заводу окупанти передислокували звідти техніку. Вони ховаються в місті, розквартировуються та паркують військові машини по подвір'ях. Рівень тривожності на максималках, констатував він. Хорошо, додам я. Нехорошо. В Росії другу добу поспіль рішення Палати представників про допомогу Україні ще більше збагатить США та ще більше розорить Україну. Просто вчора істерив речник Путіна Дмитро Пісков. Значить, як то кажуть, хороші сапоги надо брати. А для Путіна поганий чорний день. Пам'ятаєте, як казав Джекі Чан у мультику? Поганий день. Ось такий він для Путіна. В суботу 20 квітня, нагадаю, ми стали свідками історичного без перебільшення голосування, яке тепер і вплине на правильний хід історії, як говорить президент України Володимир Зеленський. Ця історія буде курсувати лише за правильним переможним українським курсом. Палаті представників напередодні схвалили законопроєкт про військову та фінансову допомогу одночасно Україні, яким передбачено витрати американського бюджету на рівні 68 мільярдів доларів. На голосування відреагував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Головний дипломат України подякував Палаті представників Конгресу США, її спікеру та членам обох партій за схвалення довгоочікуваного законопроєкту про допомогу Україні. Дмитро Кулеба наголосив, що Україна очікує на швидке ухвалення законопроєкту у Сенаті США. Воно може відбутися вже у вівторок, до речі. Його підписання за тим американським президентом Джо Байденом та те, що його відчують наші воїни на передовій. Поганий день для Путіна, поганий день для тих, хто насмілився повірити, що Америка може похитнутися, коли справа доходить до захисту того, за що і кого вона виступає. Ми вдячні Палаті представників Сполучених Штатів, її спікеру та членам обох партій за ухвалення довгоочікуваного законопроєкту про допомогу Україні. Кожен, хто зробив це рішення реальністю, зробив правильний вибір. Сполучені Штати підтвердили своє світове лідерство. Ми з нетерпінням очікуємо, що законопроєкт буде швидко прийнятий Сенатом Сполучених Штатів, підписаний президентом і відчутний нашими воїнами на передовій. Медведєв побажав Сполученим Штатам зануритися в громадянську війну. Екс-президент Російської Федерації просто вибухнув постом про штатівських виродків, які виділили допомогу банді неонацистів. Колишній російський президент, а нині заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв, хворобливо в своєму стилі відреагував на ухвалення Конгресом США пакету допомоги Україні. Зокрема, він побажав Сполученим Штатам якнайшвидше зануритися в нову громадянську війну. Не бачить Медведєв, що ця нова громадянська війна вже насправді відбувається на його території Російської Федерації. Відповідний допис він зробив, звісно, як завжди не на паркані, в телеграмі, у тому, що американські законодавці схвалять допомогу банді неонацистів, ніхто не сумнівався, реве Медведєв. Це було голосування радісних штатівських виродків, а за продовження громадянської війни розділеного народу нашої раніше єдиної країни, якого єдиного народу, і б, пише Медведєв, за максимальне збільшення кількості жертв цієї війни, сказав представник Російської терористичної федерації, яка свої втрати не рахує взагалі, вже майже півмільйона, 200-300 на нашій землі. Він додав, що Росія переможе, незважаючи на 61 мільярд кривавих доларів, які здебільшого підуть в глотку їхнього ненаситного ВПК, сказав ненаситний Медведєв. Вкотре, звісно, не обійшлося без пафосних слів про те, що сила і правда за ними, але з урахуванням русофобського рішення, каже Медведєв, що відбулося, не можу з усією щирістю не побажати США якнайшвидше самим зануритися в нову громадянську війну, яка, сподівається він, кардинально відрізнятиметься від війни Півночі і Півдня в 19 столітті і вестиметься із застосуванням літаків, танків, артилерії, РСЗВ, усіх видів ракет та іншої зброї, яка призведе нарешті до безславного розвалу мерзенної імперії зла 21 століття. Сполучених Штатів Америки, написав Медведєв, а подумав про себе, про імперію зла Російської терористичної федерації, розвал якої просто неминучий. Законопроєкт, що врятує життя, нова допомога від США, Україні та Ізраїлю дасть змогу американській владі збільшити обсяг життєво важливої допомоги у сфері безпеки, щоб допомогти Києву захистити себе від агресії РФ, підтримати захист ізраїльської території від Ірану, його
заплічників, а також збільшити потік вкрай необхідної гуманітарної допомоги цивільним палестинцям у секторі Гази. Закон щодо надання допомоги союзникам зробить Штати безпечнішими і врятує життя. Ось така заява лунає від американського міністра оборони Ллойда Остіна і публікує сайт Пентагону. За його словами, схвалення документа – це ще й важлива інвестиція майбутнє Сполучених Штатів, оскільки виділені приблизно 50 мільярдів доларів підуть безпосередньо в американську оборонно-промислову базу, що дасть змогу створити хороші робочі місця в понад 30 штатах. Я вітаю ухвалення надважливого доповнення до національної безпеки, яке допоможе Міністерству оборони підтримати Україну та Ізраїль, зміцнити безпеку в Індотихоокеанському регіоні та твердо стояти з нашими союзниками і партнерами по всьому світу. Цей закон зробить Америку безпечнішою і врятує життя. Довгострокова безпека Америки все ще перебуває під загрозою. Ми ніколи не повинні давати нашим друзям, нашим суперникам чи нашим ворогам приводу сумніватися в рішучості Америки. Нагадаю, президент Джо Байден заявив, що ухвалення Палатою представників законопроєктів про допомогу іноземним державам насилає всьому світу чітке повідомлення про лідерство Америки. Частиною цього законодавства і пакет допомоги Україні на понад 60 мільярдів доларів, загальний пакет складає близько 95 мільярдів на допомогу Тайваню, Ізраїлю та гуманітарну допомогу мешканцям сектора Газа. Сьогодні члени обох партій у Палаті представників проголосували за просування наших інтересів національної безпеки та чітке повідомлення про силу американського лідерства на світовій арені, сказав Байден у заяві суботу після голосування в Палаті представників Конгресу США. Він наголосив, законодавці проявили єдність, відстоюючи інтереси США у світі. У цей критичний переломний момент вони об'єдналися, щоб відповісти на заклик історії, ухваливши терміново необхідне законодавство про національну безпеку, за яке я боровся місяцями, мовиться в заяві Байдена. Президент США закликав Сенат швидко проголосувати цей законопроєкт і надіслати його на мій стіл, щоб я міг підписати його як закон і ми могли швидко відправити зброю та обладнання до України для задоволення її термінових потреб на полі бою. Як повідомив Голос Америки, Палата представників США у суботу ухвалила закон про додаткові асигнування на безпеку України у розмірі 68 мільярда доларів. 311 конгресменів проголосували за, лише 112 проти. При необхідних 218 голосах. Один із законопроєктів, які були винесені на голосування у Палаті представників, передбачає нам виділення майже 61 мільярда доларів допомоги і на боротьбу з російською агресією. Із загальної суми на 68 мільярда доларів близько 23 мільярдів буде використано для поповнення американської зброї, запасів і об'єктів, а понад 11 мільярдів доларів підуть на фінансування поточних військових операцій США в регіоні. 49,9 мільярдів доларів – саме стільки із загального обсягу допомоги США направлять на оборонні витрати, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Очільник уряду подякував представникам обох партій та американському народу за солідарність і зазначив, що загальний обсяг допомоги становить майже 61 мільярд доларів, з яких 49,9 призначено на оборонні видатки, 7,8 мільярдів на потенційну бюджетну підтримку, 1,57 мільярда на економічну допомогу та 400 мільйонів на кошти на захист кордонів і гуманітарне розмінування. Крім цього, прем'єр-міністр наголосив, що очікує на успішне затвердження законопроєкту в Сенаті протягом найближчих тижнів і днів. Сполучені Штати вкотре демонструють лідерство та рішучість боротися за мир, безпеку та краще майбутнє для України, Європи і всього світу, акцентує глава уряду. Очікуємо на успішне затвердження законопроєкту в Сенаті вже впродовж найближчих днів. Його реалізація означатиме більше зброї для України, зокрема далекобійної та систем ППО, посилення макрофінансової стійкості, в тому числі у фінансуванні найпріоритетніших бюджетних видатків, продовження швидкого відновлення насамперед критичної інфраструктури. Сполучені Штати вкотре демонструють лідерство і рішучість боротися за мир, безпеку і краще майбутнє для України, Європи та усього світу. Ілон Маск занепокоївся, хто б сумнівався, через схвалення пакету допомоги Україні Палатою представників США. Маск прокоментував допис свого твіттер-однодумця, так би мовити, Девіда Сакса, підприємця, який послідовно поширює саме проросійські наративи на Заході та виступає за припинення допомоги Києву. Сакс написав, що гроші, які виділяє США, Україні вистачить, щоб окупити рівно половину коштів на літній контрнаступ. Найбільше мене турбує те, що немає жодної стратегії виходу, просто вічна війна, в якій діти гинуть в окопах від артилерії або від кулеметів і снайперів.
на мінних полях, відповів Маск. Раніше Маск звинувачував Зеленського в тому, що той відправляє світ української нації на смерть, так писав він, а також називав нашого президента м'ясником. Водночас мільярдер вважає Путіна нормальним мужиком, а також раніше закликав американців вплинути на своїх сенаторів, аби ті провалили ухвалення пакету допомоги Україні. Але не так сталося, як гадалося. Як же російські війська реагують на повідомлення про американську допомогу Україні та неминучість її появи на українському фронті впродовж найближчих днів? Загарбники намагаються по повній використати вікно можливості, доки воно не зачинилося. Росіяни в найближчі тижні активізують свої наступальні операції та повітряні удари, щоб завдати Україні якомога більше шкоди, доки вона не отримала військову допомогу від США, по якій Палата представників вже ухвалила позитивне рішення. Таким припущенням Американський інститут вивчення війни поділився в своєму черговому свіжому звіті. ІСВ каже про вікно можливості для росіян, яке от-от може зачинитися, прямо як оте на Брянщині, що ті цілком усвідомлюють. Російські війська продовжували, а в деяких районах посилили поточні наступальні операції, використовуючи аномально посушливі умови цьогорічної весни та все ще наявну нестачу боєприпасів у ЗСУ. Російські війська можуть сподіватися, що тривалі та, можливо, посилені повітряні удари зможуть зруйнувати українську енергетичну мережу та змусять Україну боротися з гуманітарною кризою на тлі поточних оборонних операцій. Російські війська також можуть змінити свій набір цілей або завдати ударів по українській транспортній інфраструктурі, щоб обмежити здатність України ефективно розподіляти живу силу та техніку на критичних ділянках фронту. Найближчими тижнями росіяни, ймовірно, посилять і удари плануючими бомбами вздовж лінії фронту в надії завдати якнайбільшої шкоди українським оборонним позиціям до того, як отримані Україною засоби ППО зроблять польоти російської авіації значно небезпечнішими. Водночас Forbes аналізує, що літній наступ Росія ВС Україна буде виглядати так, що на полі бою схрестять шпаги дві стратегії. Армії адаптуються і готуються до наступної фази війни. Війна між Україною та Росією незабаром розгорнеться в третьому літі повномасштабних бойових дій, де в очікуваному наступі Російська Федерація схрестить шпаги і на полі бою будуть схрещені дві стратегії. Обидві армії, пише Forbes, адаптуються до наступної фази війни. Щоб не дозволити Російській Федерації отримати перевагу, ЗСУ дещо мають змінити в своїй тактиці, і, схоже, вони це вже роблять, пишуть аналітики видання Forbes. Там наголошують, окупанти, ймовірно, готують підґрунтя для літнього наступу. Стратегія Москви, як каже ЄСВ, дійсно охоплює як посилення повітряних ударів по енергетичних об'єктах України, так і фронтові здобутки, так би мовити, наприклад, захоплення міста Часів-Яр. Але говорять в нашому генштабі наші військові, що Часів-Яр станом на сьогодні, 21 квітня, під контролем Української армії Сил оборони України. Останнє звільнення, як вони кажуть, тобто знищення, захоплення Часового Яру, може відкрити Росії шлях до окупації всієї Донеччини. На цьому неодноразово наголошували аналітики, хоча станом на 21 квітня, нагадаю знову, Часів Яр контролює армія України. Forbes пише, для того, щоб Україна могла захиститися від цього наступу, вона повинна змінити свою стратегію. Україна, як і Росія, вела війну, дотримуючись радянської доктрини. Коли першим до бою йдуть піхота і бронетехніка, яка прикриває вогнем артилерія на ключових позиціях. Однак, оскільки в Україні закінчується станом на зараз поки артилерійські боєприпаси, їй доведеться вдаватися до інших тактик. Зокрема, Київ може перейняти принципи американської військової доктрини. Йдеться про зміну акцентів на оборону з можливістю швидко перейти в наступ. Така тактика дозволила б Україні пробити дірки в російській лінії захисту, розтягнутому на ключових ділянках фронту. Forbes наголошує, такий наступ буде не лише націлений на слабкіші ділянки російського угруповання, але й може включати просування вглиб Кримського півострова, де, нагадаю, сьогодні зранку була дискотечка. Це, своєю чергою, дозволило б українським військам оточити російські, зірвати російський наступ і допомогти Україні повернути ініціативу на полі бою. Важливо, що ця тактика менше покладається на артилерію, вона більш зосереджена на елементах, здатних маневрувати, це бронетехніка та піхота. Аналітики схоже, Київ вже почав запроваджувати цю тактику. Згадана зміна читається у змісті нещодавніх пакетів допомоги від Німеччини та США. Хоча пакети включали боєприпаси та інші предмети, які були б корисними для створення оборонної позиції, вони також містили предмети, які в першу чергу використовуються для наступальних операцій. Зокрема, ці пакети включали значну кількість обладнання для розмінування, в тому числі дистанційно керовані системи розмінування, саперні плуги і підривні машини для знешкодження перешкод. Це обладнання дозволило б українцям
тим просунутися вглиб російських позицій, аналізує видання. Можна чекати, що Україна і Росія продовжать розвивати свої стратегії в динаміці, якою вимагатимуть поточні події на полі бою, але водночас і оглядаючись на мінливий глобальний соціально-політичний клімат та ландшафт. Саме до таких висновків дійшов Форбс. А президент України Володимир Зеленський дійшов до висновку, що Путін нас сильно боїться. Дуже сильно. Український гарант пояснив, чому Російська Федерація погрожує Україні ядерним ударом. Президент Росії, так званий Путін, боїться України, тому й погрожує ядерною дубінкою. Таку думку висловив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю бразильським ЗМІ, що дуже важливо спілкуватися, так би мовити, з країнами глобального півдня. Російський президент не впевнена в собі людина. Впевнені в собі глави держав із великою армією і ресурсами не будуть погрожувати світу ядерною зброєю, підкреслив Зеленський. Сміливі люди ядерною зброєю не погрожують цивілізації, існуванню землі, всьому живому. Для нього психотип цього типу абсолютно зрозумілий. Як саме інтерпретує психотип Путіна президент України, почуємо. Ейфорії немає. Я погоджуюсь, але руки ніхто не опускає. І повірте, Путін боїться нас дуже сильно. Я в цьому впевнений. Тому що він сам собі не впевнена людина. Бо впевнені люди з великою армією, велика держава з такими надрами ядерною зброєю не погрожують світу. Сміливі люди ядерною зброєю не погрожують цивілізації, існування землі, фактично, всьому живому. Тому для мене психотип цього типу абсолютно зрозумів. А розуміючи це, ми повинні стояти міцно, стояти на своєму. Так і будемо робити. Президент України Володимир Зеленський також в інтерв'ю бразильським журналістам запропонував авіації країн НАТО збивати російські ракети. Якщо ця авіація буде підхоплюватися на території наших країн-сусідів і буде збивати ракети, які безумовно летять на Україну, але можуть прилетіти на цю територію, як уже було зафіксовано з Польщею та з Румунією, то хай збивають ці ракети, я буду тільки аплодувати, сказав Зеленський. Ми теж. Він додав, що Київ найближчими місяцями підпише двосторонні угоди у сфері безпеки з Вашингтоном, Осло і Стокгольмом, а також однією з балтійських країн. За його словами, зазначені угоди включають в себе не тільки військову допомогу, але й гуманітарну підтримку, а також допомогу у відновленні енергетики. Ми самі вимагали такого, тому те, що вони продемонстрували, що технологій достатньо збити сотні ракет і іранських шахідів тощо, ця демонстрація якраз вона прекрасна і вона повинна бути, була би демонстрацією для Росії. І це можна було продемонструвати. Тому що неодноразово і літаки Росії, і ракети, випущені з російських літаків, неодноразово перетинали кордон, повітряний простір Польщі, наприклад, в час цієї війни. І Польщі, і Румунії, вибачте, і там не було ніяких реакцій. Тобто це говорить про подвійні стандарти. На жаль, тому що це дійсно наші союзники і партнери. Вони нам багато в чому допомагають. Багато, але не в усьому. Про енергетику і поговоримо, друзі. Блекауту в Україні не буде. Попри атаки Росії на енергетичні об'єкти, блекауту в Україні чекати не слід. Про це говорить міністр енергетики України Герман Галущенко. Але, за його словами, слід бути готовим до будь-яких сценаріїв. Він також підкреслив, що енергетики роблять все, аби найгірші варіанти не реалізувалися. На жаль, немає ніяких сумнівів у тому, що атаки ворога будуть продовжуватись. І обережна Україна уразливіша до ворожих атак, проте наша енергетична система цілісна і тотального блекауту в країні не буде. Як уже показує досвід минулого календарного року, ми свого слова дотримуємось. Варто готуватися до різного перебігу подій, оскільки війна України з Росією триває. Для зростання економіки і відсутності дефіциту електроенергії – Україна має розбудувати атомні електростанції та забезпечити децентралізовану генерацію електроенергії. Це ключові напрямки в стратегії розвитку галузі до 2050 року.
Також боротися з наслідками російських ударів допомагають закордонні партнери, зокрема Литва, які постачають нове і вживане устаткування, щоб Україна змогла пройти наступний зимовий період. Російські удари по ТЕЦ в Україні будуть продовжуватися, проте проблеми з опаленням взимку дійсно бути не повинно. Про це говорить і директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Удари РФ по місцевих ТЕЦ продовжуватимуться, це практично неминучий сценарій. Але відновлювати опалювальні котли набагато простіше, швидше і дешевше, ніж відновлювати генератори і турбіни для виробництва електрики, розповів він в інтерв'ю Forbes. За словами Харченка, загалом ситуація з теплом в Україні набагато краща, ніж щодо виробництва електрики. Виробництво тепла більш децентралізоване і наближене до споживача. Наприклад, в Києві, крім великих ТЕЦ, є понад 200 малих і середніх котельних. Тому обережно припускаю, що з теплом взимку проблем не буде, констатує експерт. Водночас Україна навряд чи пройде піки споживання електроенергії в липні-серпні та взимку без обмежень, зауважує Харченко. Як він пояснює в інтерв'ю нашим колегам з видання Forbes, для того, щоб Україна пройшла зиму без відключення світла або з мінімальними обмеженнями, мають бути виконані кілька умов. До них належать такі фактори, як тепла зима, відновлення максимуму пошкодженої потужності, максимальне навантаження атомних електростанцій, а також наявність в ЄС надлишку енергії для її максимального імпорту у 2 гігавати. Щоб Україна пройшла зиму без відключення або з мінімальними обмеженнями, мають бути виконані такі умови: тепла зима, відновлено максимум пошкодженої потужності, максимальне навантаження атомних електростанцій, наявність в ЄС надлишку енергії для її максимального імпорту 2 гігавати. Тому я в цьому питанні не є оптимістом. Україна навряд пройде піки споживання в липні-серпні та взимку без обмежень. Це помірковано оптимістичний сценарій. За найгіршого сценарію, доступ до електрики буде відсутній протягом 4-6 годин на добу. Але апокаліпсису не буде. Удари РФ по місцевим ТЕЦ продовжуватимуться. Це практично неминучий сценарій. Але відновлювати опалювальні котли набагато простіше, швидше і дешевше, ніж відновлювати генератори і турбіни для виробництва електрики. В цілому, щодо тепла, ситуація в Україні набагато краща, ніж щодо виробництва електрики. Виробництво тепла більш децентралізоване і наближене до споживача. Наприклад, у Києві, крім великих ТЕЦ, є понад 200 малих і середніх котельних, тому обережно припускаю, що з теплом взимку проблем не буде. Навіть зараз відключення по всій країні вже могли відбуватись, якби не аварійні обмеження в Одеській, Дніпропетровській та Харківській областях, викликані пошкодженням місцевих об'єктів передачі електрики, додав він. Харченко зауважив, що українцям не завадить мати газовий, бензиновий чи дизельний генератор для приватного будинку та екофлоу чи аналог для жителів багатоквартирного будинку. Важливо також, щоб насоси багатоквартирного будинку, які постачають воду та тепло, були забезпечені генераторами. Це дозволить жителям отримувати воду і тепло навіть при нестачі електрики. Як допомогти енергосистемі найбільш критичний час у пікові години споживання. Вечірній пік 19:22, ранковий 6:39. В ці години бажано максимально зменшити споживання, сказав він. Нагадаю, міністр енергетики Герман Галущенко прогнозує, що російські загарбники не припинять завдавати ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Проте, за його словами, блекауту не буде, енергосистема цілісна. Нещодавно голова Держенергонагляду Руслан Слободян заявив, що через низку факторів у певні години доби в Україні спостерігається дефіцит електроенергії, тож населенню вже варто задуматися над підготовкою до зими. За його словами, треба зробити все можливе, щоб готуватися до складного осінньо-зимового періоду. Екстрена евакуація в Росії. Ми не замерзнемо, як бачимо, а вони потонуть. Влада Кургана оголосила про евакуацію мешканців з будинків, що знаходяться біля дамби в районі Кіровського мосту, повідомляється на сайті уряду регіону. До уваги мешканців будинків, прилеглих до греблі в районі Кіровського мосту, виникла загроза підтоплення. Та ладно, проводиться евакуація, йдеться у повідомленні. Влада закликала мешканців забрати дітей, тварин, а також літніх та маломобільних родичів. Раніше губернатор Курганської області Вадим Шумков повідомляв, що рівень води у річці Тобов перевищив 10 метрів. Вода в Кургані знову почала зростати. Причиною, очевидно, є зворотний стік із заплави по всій довжині верхів'їв річки. У деяких місцях вода різко виходить з-під землі з внутрішньої сторони греблі, писав він. Минулого понеділка МНС країни-агресорки повідомляла, що кількість підтоплених будинків у результаті паводків в Росії перевищила 15,8 тисяч. За інформацією відомства, паводки торкнулися 33 російських субъектів.
об'єктів постраждали Оренбургська, Томська, Тюменська, Курганська та інші області. Найбільших збитків повінь завдала місту Орськ Оренбургської області, де, нагадаю, 5 квітня прорвало захисну дамбу, яку скакач екіпалок і побудували. Внаслідок чого було затоплено житлові будинки в старій та новій частині населеного пункту всюди. 8 квітня мешканці Орська виходили на мітинг до будівлі адміністрації на Комсомольській площі. Вони вимагали збільшити компенсації за втрату майна та висловили невдоволення діями місцевої влади. І не лише вони кричали «Ганьба» і «Путін, помоги!», но Путін не поміг. За інформацією джерел «Звісті», влада Орська виділяла на обслуговування дамби менше коштів, ніж на міські квітники – 4,8 мільйона рублів проти 1,6 мільйонів цього року. А на благоустрій площі біля міської адміністрації, наприклад, було витрачено суму, яка в 167 разів перевищує вартість річного утримання гідротехнічної споруди – 268 мільйонів рублів. Чим більше вони крадуть і чим більше руку помиляються, тим краще це і нам на руку. Ну і Божа кара, Божа воля. Ніхто її не скасовує. Про дві стратегії, які схрестяться на полі бою, як вплине виділення допомоги із Сполучених Штатах на плани росіян на червневий наступ і чи вплинуть якось на загал, чи вони були до цього готові, чи часів яр, та про ситуацію на російсько-українському фронті говоримо просто зараз. І до нашого ефіру долучається Денис Попович, військовий оглядач, чому я дуже рада, як і наші глядачі. Пане Денисе, вітаю, слава Україні! Героям слава! А тут повідомляють в Криму, Михайло Розважаєв, ставленик незаконний губернатор Севастополя, що уламки, які злетіли на корабель старий, їх відбили, і оце ми декомунізували комуну, як я вже тут кажу, значить найстаріший корабель 1913 року, який Волхов називався. Значить, волхвині помогли, я так бачу, і ППО теж, тому що бачили ми відео в соцмережах, що горіло десь точно. Що, пане Денисе, нам про це відомо, про цю комуну, ну і про реакцію Розважаєва? Або каже, що да, уламки впали, загоряння невелике. Ну, рятувальне судно, йому більш ніж 100 років, більше 100 років, я думаю, вже часу ми будуть на покої піти. От, скільки вже можна по морю ходити. Думаю, що це, в принципі, хороша для нього смерть, бо, як кажуть, смерть в бою. Це найкраще, на що він міг розраховувати в цій ситуації. 15-го року він знаходиться в Чорноморі, ну, взагалі знаходиться в складі флоту, і вже давно було час його списати, і очевидно, це зараз сьогодні відбулося. А ще знаєте, пане Денисе, тут натрапила на публікацію Defense Express, вони нагадують, що саме цю комуну, коли потопили нашим Нептуном крейсер «Москва», який вже нічого не сниться, значить, його відправляли, щоб її порятувати і пошукати, і не вийшло. Як ви думали, чи тоді, відправляючи комуну на порятунок першого знищеного крейсера і корабля Чорноморського флоту Російської Федерації, чи думала, гадала російська кремлівська влада, що з того моменту до цього моменту вже більше 33% Чорноморського флоту Російської Федерації буде знищено, і відтак, як це впливає також на нашу подальшу стратегію в цій війні, відпрацювання по флоту і по глибокому тилу противника? Ну, мені важко судити, чи думали вони тоді, у квітні 22-го року, що через 2 роки 30% Чорноморського флоту буде знищено. Це, знаєте, альтернативна фантастика, що вони думали тоді і що вони думають зараз. Але ми бачимо, що процедура знищення цих кораблів продовжується. Там можна як чи інакше бузувати з цієї комуни, але це ще один корабель, який був або пошкоджений, або знищений внаслідок цієї кампанії по декомунізації Чорноморського флоту Російської Федерації. І я думаю, це буде продовжуватись далі, але нам треба звернути увагу на те, що Російська Федерація зараз намагається якісь заходи у відповідь вживати. Ми чули про те, що там в Новоросійську начебто побудовані потужність щодо перезавантаження ракет «Калібр». Вони до цього часу були в Севастополі, ну, та зараз, начебто, в Новоросійську такі потужність почали з'являтися. Це небезпечно, тому що в такому разі російський Чорноморський флот зможе виконувати певні функції щодо обстрілу території України вже «Калібр». Вони цього не робили до цього? Ну, фактично не робили, дуже обмежені були обстріли через те, що не було логістики. А зараз, якщо вони логістику не налагодять, то це буде більш небезпечно. А ми ж теж можемо якось цьому протидіяти, чи не дуже? Можемо, і Оленігорський Герняк цьому, значить, свідок, його ж було підбито якраз на Новоросійську, але ми знаємо про те, що зараз вони намагаються перегорожувати Новоросійську бухту, якраз намагаючись убезпечити від безекіпажних морських дронів. Є інформація про те, що у нас розробляються підводні дрони, будемо дивитися, чи вийдуть вони, як кажуть, на сцену, і яке слово вони в майбутньому скажуть.
Гроші прийдуть, очевидно, скоро, озброєння прийде, все прийде. В Кремлі паніка, Медведєв каже, гражданська війна буде в Російській Федерації, Пісков каже, ні на що не вплине. Ну, очікувана ця реакція. Чи маємо ми розуміти вплив справді той, який спричинить ухвалення напередодні Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів законопроєкт 8035 з допомогою Україні на 68 мільярда доларів? Чи попсує він плани росіян на наступальні дії в червні, чи ніяк не вплине, на вашу думку і погляд? Вплине, оскільки всі наступальні дії Російської Федерації на сьогоднішній день ґрунтувалися на тому, що у нас проблеми з постачанням допомоги від Сполучених Штатів Америки, яка займала дуже помітну долю серед от, цього західного порога всієї військової та фінансової допомоги. Ну, близько 50% до того, як Європа почала збільшувати ці обсяги. Тому це була значна доля, і вона, безумовно, мала вплив на фронті. Я не буду зараз приклади наводити, ви чудово знаєте. Тобто Авдіївка була залишена через те, що не було достатньої кількості боєприпасів. Зараз ми маємо певні проблеми на Донецькому напрямку, вірніше, на Покровському напрямку, на захід до Авдіївки. Під часовим яром є проблеми, там армійська авіація ворога вже безпосередньо відпрацьовує по лінії бойового зіткнення. Якби були системи ППО ближнього радіусу дії, такого б не було. Якби були боєприпаси, такого б теж не було. Тут ми могли б ворога не допустити до цих рубежів. Тому, коли вони з'являться, то безумовно ситуація буде покращуватися для Збройних сил України. І зараз можна, в принципі, стверджувати, що те вікно можливостей, яке відкрилося для Російської Федерації в зв'язку з тим, що не було боєприпасів, була нестача боєприпасів, вимивання боєприпасів. Воно зараз зачиняється через те, що дуже скоро ми будемо отримувати допомогу Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що рахунок пішов на дні. Тобто, якщо Сенат у вівторок ухвалить цей законопроект, а я, в принципі, не бачу цьому перешкоду, то дуже скоро ця допомога буде надходити. Я теж не бачу перешкод, та як і американські аналітики, які самі сенатори, які не бачили конгресмени, які вчора голосували, і навіть попри порушення регламенту махали українськими прапорцями, що було дуже гарно. Рахунок іде на дні, але ці дні, і пишуть аналітики Інституту вивчення війни, пане Денисе, хочуть використати наповну російські окупанти, як ви резонно і правильно зауважуєте, саме скористатися цим вікном не на Брянщину, але вони там оконних діл мастера, так сказати, постійно шукають ці вікна, і вони хочуть ще використати цей час, тиснути, зокрема, на Часів Яр. Станом на сьогодні повідомляє наше командування про те, що Часів Яр з окупантів там немає, ситуація повністю контрольована. Зокрема, це ми бачимо в коментарі речника об'єднаного командування Хортиця Назара Волошина, а також офіцера прес-служби 26-ї артилерійської бригади Романа Дашкевича Олега Калашнікова. Вони кажуть всі, що Часів Яр тримається, а ворог тисне на Бахмутському напрямку. Ситуація контрольована, противника в місті немає. Вони не встигнуть за ці дні. Як ви оцінюєте, чи є нам зараз ще як стримати ось ці наступальні дії? Бо саме Часів Яр відкриє їм багато, на жаль, можливостей, і, можливо, тоді буде важче. Ну, за ці дні, які там ми можемо очікувати прибуття допомоги перших транчів, безумовно, не встигнуть закупити Часів Яр. Ну, це робиш. А, друзі, у нас трошки зараз псується зв'язок із паном Денисом, але нічого не може зіпсувати нашу розмову та ефір, тому ми зараз спробуємо його поновити. А поки я розповім, яка ситуація насправді в Часовому Яру, а вона контрольована, окупантів там немає. Про це повідомляють нам, зокрема, речник ОК Хортиця Назар Волошина, також офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олег Калашніков. Цитую Волошина: Часів Яр тримається, ворог тисне на Бахмутському напрямку, зокрема, і на Часів Яр ситуація повністю контрольована, противника в місті немає, каже Волошин. Як зазначає спікер ОК Хортиця, штурмові групи росіян заїжджають на бойових машинах піхоти, атакують як за підтримки дронів, так і артилерії. Також останнім часом дуже дошкуляє авіація, яка закидає як фабами, так і кабами цивільну інфраструктуру і позиції сил оборони. Водночас українські сили продовжують тримати позиції. Сьогодні ми там, в Часовому Яру, тримаємо оборону. Про те, що у ворога там є якісь здобутки, я би не сказав. Якщо дивитись взагалі на наші оборонні рубежі, то там, де є можливість, ми їх посилюємо. Причому посилюємо постійно та досить таки в значних темпах. Про це говорить, зокрема, Калашніков. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський буквально днями, 19 квітня, з'їздив до Донецької області. Він, зокрема, перевірив будівництво фортифікацій. Також президент відвідав один із командних пунктів 41-ї окремої механізованої бригади, яка і обороняє Часів Яр. Поїздка Зеленського до Донецької області відбулася практично через тиждень після того, як головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський визнав, ситуація на східному фронті загострилася. За даними на 21 квітня, за добу лише на Бахмутському напрямку ЗСУ
відбили 28 атак. При цьому окупанти залучають важку бронетехніку для штурмів позицій наших Збройних сил України на цій ділянці фронту. Тож повертається до нас Денис Попович. Пане Денисе, зникло на найцікавішому на вашій відповіді. Не встигнуть окупанти до 9 травня і до цього часового проміжку? До цього часу трошку не встигнуть точно, скільки там залишилося днів. Ну, будемо сподіватися, сценарію. Окупанти не встигнуть. Аналітики Міністерства оборони Британії розповіли, що російські окупаційні війська, які намагаються захопити Часів Яру Донецької області, тим часом використовують, як ми із паном Поповичем говорили, тактику, як в Авдіївці. В оперативно-стратегічному угрупованні Хортиця заявили, що окупанти скидають за добу 20-30 авіаційних бомб в районі Часового Яру. Їх скидають з літаків Су-25, які працюють поблизу лінії зіткнення, і Су-34, які діють на дистанції з використанням плануючих бомб. Це узгоджене бомбардування з повітря. І ця тактика повторена з кампанії в Авдіївці, передає нам розвідка Британії в своєму свіжому зведенні. Як зазначає розвідка, місто Часів Яр міцно укріплене та розташоване на підвищення. Російські сили просуваються в цьому районі повільно. Просуваються вони повільно, а до нас миттєво повертається Денис Попович, військовий оглядач. А пане Денисе, а що ж вони тоді теж будуть якось після того, як не встигнуть міняти тактику чи то пак стратегію? Бо, наприклад, Forbes там пише в своєму свіжому матеріалі, що фактично влітку на полі бою схрестять шпаги дві стратегії. Росія буде далі робити ставку на артилерійські обстріли, на авіацію, а Україні, кажуть, треба міняти свою тактику, щоб захиститися від цього наступу і націлюватися на слабкіші ділянки російського угруповання, якось використовувати бронетехніку, піхоту, використовувати тим, що вони розосереджені зараз всюди. А як нам треба дійсно міняти? І чи, може, воно вже міняється? Давайте не будемо прогнозувати. Ми чули про те, що в цьому пакеті допомоги, який є, який ухвалюється, і незабаром буде ухвалений, є вимога надати оперативно-тактичні ракети «Атакамс» від до Джо Байдена. Якщо це станеться, це може, скажімо так, мати певний вплив на бойові дії в подальшому, особливо, якщо це будуть 300-кілометрові ракети. Тобто ми зможемо діставати глибоко в оперативних тилах ворога, знищувати його склади, знищувати його штаби, знищувати скупчення військ. А ми пам'ятаємо, що перше використання «Хаймерсів» ще влітку 22-го року, до яких результатів вони призвели. Друге питання – це наявність F-16, тобто в якому, якій кількості, в якій кількості ми будемо їх отримувати на початку літа, ці прогнози зараз є. Якщо це буде велика кількість, то тоді ми зможемо на певних ділянках фронту знищувати носії коригованих авіаційних бомб, які зараз дуже-дуже дошкуляють. Фактично, завдяки КАПам ворог знає, зараз має можливості просуватися, бо вони зумовлюють значну перевагу в повітрі. Якщо буде багато боєприпасів, а ви знаєте, як воно в житті буває, що грошей не було, а потім обставини змінилися і відразу стає багато. Ситуація змінюється. Так і з боєприпасами. От зараз американці нам будуть надавати допомогу, потім підійде чеська ініціатива боєприпасна, і відразу ситуація теж може в плані боєприпасів до України змінитися. І від цього буде залежати тактика дій і Збройних сил Російської Федерації, і Збройних сил України. Тому зараз я б не прогнозував би, яким чином будуть далі розвиватися бойові дії. І все буде залежати від того, скільки в нас буде боєприпасів, за що скільки в нас буде людей. Ну так, це точно. Це і ворогу знати не треба. Це так, в загальному я перепитую точно, бо Форс звертає на це увагу. У нас була перевага у ворога була 1-10, да, по боєприпасах. Про це говорив президент України Володимир Зеленський, наші військові. То чи дійсно ось ці всі боєприпаси і з американського пакету допомоги величезного річного із ініціативи Петра Павла, доброго друга України, президента Чехії, вони можуть фактично вирівняти цю кількість чи принаймні приблизити нас до паритету? Вони будуть приближати нас до пріоритету, це принаймні. І треба ж це ще враховувати якість артилерії, як такої. Тобто, якщо Російська Федерація, використовуючи радянські типи артилерії, йде, скажімо так, шляхом створення вогневого валу, тобто бере кількістю, то західна артилерія дозволяє брати якістю та точністю. Тому і за рахунок цього грається нам все це в плюс. Тому ми можемо менше витрачати боєприпасів. Особливо, якщо завдяки цим пакетам допомоги від Сполучених Штатів будуть поповнюватися, будуть нам надсилатися нові гармати, більша кількість артилерії,
і самоходною, і гаубичною, і буксированою. Тобто і це може мати свій тут. Пане Денисе, чи бачите ви, бодай, одну об'єктивну причину, яка може завадити Джо Байдену підписати передачу нам атакамсів, які дійсно заключені в цей пакет допомоги, але там залишається ця поправка на те, що він може своїм рішенням та якось цього не допустити? Чи більше щось суб'єктивні фактори могли би на це вплинути? Чи вже нічого не зупинить Америку продемонструвати, що так, вона є лідером вільного світу? Я думаю, що це лише суб'єктивний фактор, бажання самого Байдена. Щось він там може собі продумати. Але якщо Конгрес його зобов'язує так чи інакше передавати, або якщо він не хоче цього зробити, то він має бути, то він має пояснити, які саме перешкоди його змушують цього не робити, то я думаю, що атакамси ми будемо отримувати. Питання які? Тобто ви знаєте, що є різні ракети, тобто є різний радіус дій, 50 кілометрів, 300 кілометрів. Ну я думаю, що атакамси ми будемо в подальшому отримувати. І я думаю, що 300, і наступний раз це вже скоро, оскільки в нас рахунок іде на дні, як ми зрозуміли, ми поговоримо не те, що комуна декомунізована, а й окупантів, і зайвих конструкцій в вигляді Кримського мосту, може, хай не за тиждень, два місяці, але скоро поменше на нашій території. Пане Денисе, від душі дякую вам за цю розмову, за аналіз. Спасибі, завжди рада вас тут бачити, до наступних зустрічей. Денис Попович, військовий оглядач. І була з ним я, Ірина Узлова. Це прямий ефір 24-го, а це QR-код зараз з'явився на наших з вами екранах. І це значить, що час, друзі, перейти до нашого збору. Ви знайти його можете і на сайті в розділі «Фонд 24-го». І у зв'язку з такими яскравими, хорошими, святковими новинами, гроші від Штатів, мінус корабель Російської Федерації. Чим це не привід відсвяткувати його, зробивши донат і зібрати ще більше, ніж 54%, які зараз є, із 250 тисяч гривень. А потрібні вони нам на буз для спецпідрозділу «Чорний Орел». 28-ма бригада лицарів зимового походу звернулась до нас. Спецпідрозділ «Чорний Орел». Хлопцям дуже потрібен буз. Вони зараз воюють саме на Бахмутському напрямку. Ви чуєте, яка там ситуація. Часів Яр просто палає під атаками ворога. Без кінця і без краю ворог не полишає спроб його взяти. І ви знаєте, наскільки автівки – розхідний матеріал на українському полі бою. Тому дуже потрібні вони нам. Зараз нам потрібна пауза в ефірі, якраз час, аби я підготувала нову інформацію, а ви задонатили і повернемо. Вернемося сюди із Богданом Ференсом, експертом-міжнародником, обговоримо про те, чи будуть атакам з 300 кілометрів і які ще можливості тепер і від кого для нас відкриває проголосований Конгресом законопроєкт допомоги Україні.